Вітаємо всіх друзів, вітаємо всіх, хто нас дивиться. Ми сьогодні маємо велике свято християнське, торжественний в'їзд Господа Ісуса Христа в Єрусалим. Народ зворушився, він вітав його, кидав свій одяг. Але коли він прийшов у храм і він розкидав все те, що було не по волі Божій, то дехто хотів його вбити. Але не змогли, ми читаємо, бо народ горнувся до нього та слухав його. І нам сьогодні, як уже людям, які віддалені від цієї історії, але ці слова звучать, щоб ми горнулися і слухали його. Ми сьогодні будемо говорити про те, що воля Божа є освячення наше. Хай би Бог благословив нас, і ми йшли шляхом освячення, бо це його є воля, і це приносить велике благословення нам в нашому житті. Благословінь вам! Слава Ісусу Христу! Вам подобається, як вони грають? Мені теж дуже подобається, я дуже люблю музикантів, співаків, бо це вони гарно так впливають на наш слух, на наше серце, на наше почуття. Але знаєте, чому подобається? Тому що Бог композиторам дав особливий дар, вони написали певні ноти, а вони, як розумні виконавці, вивчили ці ноти і грають по нотах. Якби вони прийшли і кожен грав свою ноту, або один одну партію, другу іншу, я думаю, що пресвітер зупинив би, сказав би, не треба. Ну так чи ні? От ми з вами, люди, які живемо на землі, ми маємо ноти життя. Біблію, да? І якби люди сьогодні на всій земній планеті зіграли по Біблії, пробачте таке порівняння, ми мали просто рай на землі. Якби я інколи кажу, на Україні люди один раз, хоч на місяць, взяли одну правильну ноту, ну одну із заповідей, не кради. От місяць ніхто нічого не вкрав. Я думаю, пенсії підвищилися б. А якби люди навчилися ноті біблійні, знаєте, прощати, я думаю, скільки було б радості і щастя. Якби люди вивчили ноту любити і почали любити, незалежно заслужив ти це, не заслужив, чудесно було б. Але ми маємо книгу, верніше, пророче слово, і ми чому приходимо, і ми навчаємось, і хай би Бог благословив нас. Я хочу читати місце Слова Боже, Євангелія від Луки, 19 розділ. Це торжественний вхід Ісуса Христа в Єрусалим, а потім він прийшов до храму, ось такі слова читаємо. А коли він у храм увійшов, то почав виганяти продавців, до них кажучи, написано «Дім мій, дім молитви», а ви з нього робили печеру розбійників. І він кожного дня у храмі навчав, а первосвященники і книжники, і найважніші з народу шукали, щоб його погубити, але не знаходили, що вчинити йому, бо весь народ горнувся до нього та слухав його. Пройшов торжественний момент, виконалось пророцтво Господа Ісуса Христа, в'їхав він в Єрусалим, коли прийшов до храму, він побачив, що там не так, як Бог заповідав, що було в храмі, і він це перекинув, ви знаєте, вигнав продавців, і це не сподобалося людям. От коли Бог вмішується по справедливості в їхнє життя, їм не подобається. Їм хочеться, щоб Бог, пробачте, грав по їхніх нотах. Один казав, ну, якби вас дозволяли пить, я б ходив би в ваші зібрання. От, розумієте, і багато людей, якби це дозволяли, якби це, то я був би віруючим. Але вони не могли нічого зробити з людьми, бо тут такі чудові слова. Бо весь народ горнувся до нього та слухав його. Що нас стосується, ось тепер, які сидимо вже 2000 років від тієї події, що нас торкається? Мені теж хотілося б, щоб це було в моєму житті і у вашому, щоб ми горнулися до Бога і слухали його. Що значить горнутися, що значить слухати, любити Бога? Знаєте, ви бачили, як мама пригортає маленьке дитя, да? І воно так пеститься, воно так любить бути з мамою. Але інколи, коли виростає, воно втікає від мами, і це бувають проблеми. Я хочу сьогодні поговорити, щоб ми слухали Бога в одному напрямочку, от вивчити ноту ось таку, бо воля Божа є освячення ваше. Ми віруючі люди, які покаялись, народжені згори, і думаємо, ну все, народився згори, слава Богу, тепер як хочеш, так живи. Ні-ні, воля Божа до нас, віруючих людей, щоб що? Щоб ми жили свято. Про святість у Слові Божому дуже багато написано, от декілька моментів. Та ти святий пробуваєш серед хвали від Ізраїля, це про Господа написано. Свят, свят, свят Господь Саоф. Про мужів Божих, які жили, пророки, написано так.
бо пророцтва ніколи не були з волі людської, а звіщали його святі Божі мужі, проваджені Духом Святим. Про церкву, що написано, до Божої церкви в Коринфі, з усіма святими у цілій Ахії. І багато можна десятки, сотні місць читати про святість Божу, його один із атрибутів – це святість. Але для нас, простих людей, що означає святість? Декілька моментів. Перше – це надприродна дія Божа, що звершується ним. Не може людина просто без Бога почати жити святим. Вона може обіцяти, що слідуючого тижня я перестану палити, курити, да? Перестану. Ну, тиждень протримався і далі нічого не виходить. І обіцяє, що вже буде добре вдома поводитись і те інше. І нічого не виходить. Знаєте, процес святості, коли ми довіряємося Богу, він починає у нас процес святості. Коли люди не приходять під руку Божу, щоб він почав цей процес, вони шукають багато різних причин. Адже людині не хочеться бути грішною такою, ну, інколи люди кажуть, неінтелігентною такою якось, ну, знаєте, низькою в цьому світі. І люди шукають різні шляхи. І вони знаходять їх. Знаєте, ну, не хочу я нікого засуджувати, але я знаю, що деякі люди в момент водохрещення, да, в момент водохрещення, вони йдуть, щоб взяти святої води. Вони хочуть бути, наші беруть святу воду, щоб принести додому, щоб якось стати трошки святішим, щоб якось вона оберегла їхній будиночок, щоб якось вона, ну, щось зробила у їхньому житті. Ну, правильні такі рухи життя, рухи серця, ну, правильні. Але це нічого не виходить. Але це, я думаю, в Україні вже в кожному будинку, можливо, крім Євангелії християн баптистів, не поправиш, що я так кажу, у всіх стоїть свята вода. Але святе життя є чи немає? Немає святого життя. Немає. Можна говорити багато. Знаєте, я сьогодні таке свято, і багато людей, я так проїжджав, все, знаєте, вони чогось пов'язують, от немає пальми, вони вербові вітки. Вербові вітки хочуть посадити. Щось вони з цим пов'язують. Якийсь такий атрибут божественний. Ну, знаєте, в той час ще люди кидали одежі, да? Але я не бачу, щоб по дорозі хтось кидав одяг. Да? Ну, вони тільки взяли те, що, можливо, можна викинути. Я не засуджую людей. Люди прагнуть до святості. Люди хочуть попасти в якесь таке релігійне середовище. Думають, от як я прийду до цих святих людей, трошки посижу на їхніх лавках, трохи послухаю, я стану трошки святішим. Ну, не виходить так. Не виходить так, якщо ви спостерігаєте за життям. Люди інколи хочуть жити в якійсь особливій місцевості. Багато людей мріють про святу землю. Зараз є можливість, візи не треба, інколи люди їдуть і думають, ну якби я жив на святій землі, в Єрусалимі, може я був святішим. Не виходить. Я був в Єрусалимі, і багато хто з нас був. Знаєте, там само також є люди, живуть на цій землі, де ходив сам Ісус Христос, де був торжественний в'їзд, де річка Йордан, де Він хрестився. Нічого не виходить, тому що це процес Божий і нічого інше. Друге, що таке освячення? Це особливий процес довжиною усе життя. От інколи люди думають, от якщо я прийму хрещення, я освячусь і все. Ні. Це от що ми читаємо в Слові Боже? А святий нехай освячується. Планка Божа так високо стоїть, що написано так. Отже, будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Кожний наш день, кожен наш відрізочок часу, кожна наша думка, кожне, от, що відбувається в нашому житті, це що має бути процес освячення. Ми маємо бути настроєні на це, ми маємо мислити про це. Це має звучати в нашому серці, в нашому, знаєте, в нашому всьому єстві, що от воля Божа, освячення наше. У мене цей процес почався, але він має продовжуватись усе життя. Так, хто може бути такий досконалий, як Бог? Хто? Ніхто. Але так високо стоїть. Будьте досконалі, як Отець ваш Небесний. Тому межі святості немає. Святість – це відділення від гріха. Не можна собі грішити і думати, що я святий. Це антиподи. Якщо людина грішить, якщо людина займається... Бо ніхто не знає з нас, хто чим займається. Ну, звідки ви знаєте, чим я займаюся, і звідки я знаю, чим ви займаєтесь. Але Бог абсолютно знає всі наші думки, всі наші почуття, всі наші сайти, на які ми заходимо, так модно зараз говорити. Абсолютно Він все знає. І коли ми десь знаходимося в гріховному, не думайте, що ми освящаємося. От цікаві слова написано. «Оце ти робив, я ж мовчав,
і ти думав, що я такий самий, як ти, тому буду картати тебе і виложу все перед очі твої. Ми вже чули сьогодні про Ананію і Сафіру, да? Тихенько собі домовилися, щось там, знаєте, десь заховали трошки і прийшли. Ви за таку ціну продали? Да, за таку. А звідки апостол знає? Ну добре, слава Богу, принесли гроші. Але ж домовленість була така, що все віддають, все віддають. Ну нащо було сказати цю неправду? А Бог знає про цю неправду. І Бог показав, як він може з нами поступати по справедливості і по святості. Але Бог довготерпеливий і милосердний. І він мовчить довший час. Він говорить, да, ну грішу, нічого не стається. Мабуть, Бог змирився з моїми гріхами. Нічого абсолютно, нічого абсолютно. Бог каже, представлю перед тебе і твої гріхи і виложу їх перед твої очі. Слідуючий момент, де ми маємо святчити, це уподоблятись образу, стандарту Господа Ісуса Христа. От є стандарт святості. Люди поробили свій, знаєте, як вони традиційно кажуть? От так. Не вкрав і не вбив. От і все. Більш нічого. Більш не чіпай мене, я готовий в Царство Боже. Ну, якщо слухати ось цю логіку. Але далеко це не так. Далеко це не так. Божий стандарт – це Слово Боже. Божий стандарт – це Боже життя. Знаєте, людям дуже легко інколи жити, коли вони рівняють свою святість на святість інших людей. Але завжди, як ви не живете, є люди, які нижче, гріховніше, брудніше живуть від вас. І людина думає, да, от він наркоман, а я не наркоман, значить я святий. Він злодій, а я не злодій, значить я святий. Знаєте, я інколи кажу, що в селі буває так, що коли Іван вкрав куртку, пробачте, да, вкрав якусь свину, і все село гуде. Да, Іван злодій. Іван злодій. Знаєте, от трудно розібратись. Але я інколи кажу, буває так, що головний бухгалтер, да? Головний бухгалтер десь в підприємстві, він просто не там ставить кому, запятую, да? І пів Одеси курей нема. Да, от так. Але ніхто ж не знає. Ніхто ж не знає. І знаєте, стандарт святості – це Господь Ісус Христос. Часто приводять той приклад, що один чоловік замовив вікна. Ну, домовився, щоб зробили йому вікна. І коли він робив вікна, метр того, що заміряв от такі пройоми, і це не рівень, він десь там відламався чи загнувся, я вже не пам'ятаю. І коли вони привезли вікна, усі вікна не влазять. І вони починають сваритись. Про що це говорить? Це говорить про те, що в них не один вимір був. Коли люди собі попридумували певні виміри, інколи стається досить складно, бо то не Божий вимір, то якась філософія, то якась релігійна течія, то хтось собі придумав і сказав отак і так, але є стандарт. Ісус Христос. Друге, що можна було сказати, стандартом є Слово Боже. Ісус Христос молиться в пересвященицькій молитві і молиться так. Освяти їх істиною, правду. І що є істина, правда? Слово Боже. Щоб знати, правильно ти поступаєш, чи неправильно ти поступаєш. Є люди, які от так десь я спостерігаю, вони хотіли б знайти собі якогось пророка, знайти якогось дідуся, знайти якусь людину, щоб сказали, от правильно я поступаю чи неправильно. Серце їх осуджує, да? Серце осуджує, бо коли серце наше осуджує, тим більше Бог. Але їм хочеться, от аби хто сказав, що правильно. От бери Слово Боже, і воно є такий реальний вимір. Воно тобі скаже, якщо ти його читаєш, воно має таку властивість, що воно проникає до мізків, до серця, до всього проникає. Воно правильно тобі говорить, коли ти його читаєш і ти слухаєш його, і воно може тебе освятити. А знаєте, що означає освятитися Словом Божим? Це виконати його, це виконати. Інколи кажу так, що інколи ми приходимо до лікаря, да? І він правильно встановив нам діагноз. Правильно, є лікарі хороші, встановлюють правильний діагноз. Виписав нам хороший рецепт на фірму, чи якому там бланку, і печатка є, знаєте. І ми взяли цей рецепт, прийшли в аптеку, купили натуральних ліків, непідроблених. Все це є в нас вдома. Все це в нас вдома є. Встаємо зранку, читаємо рецепт, дивимося на пляшечку і далі ніяких дій. Допоможе нам це чи ні?
не допоможе. Бо прочитавши рецепт, і коли там каплі чи таблетки, по 2-3 гірке воно, чи кисле воно, чи приторне. Але коли лікар прописав по 2-3 таблеточки, і так регулярно, і дивишся, пройшла хвороба. Так само і Слово Боже написано: блаженний читаючи, слухаючи і що, і виконуючи книгу пророцтва цього. Ми можемо освячуватись без кінця, коли ми читаємо Слово Боже і що, і ми виконуємо його. Ми просто практикуємо. Інколи, знаєте, люди читають Слово Боже, розуміють, що не так, сам не може справитись. Каже, скажи братові твоєму, скажи, знаєте, подвоєна сила, потроєна, можна сказати, помолитися, і це допомагає. Я часто привожу цей приклад. В нашій церкві один брат новонаверений, а новонаверений дуже щирий такий. Він приходить, знаєте, братище десь там собі в канцелярії, як ми називаємо, чи в офісі, як зараз називають. А він прийшов, церква велика, каже, брати і сестри, помоліться за мене. А вони кажуть, ну, нема братів. Ну, каже, помоліться за мене. Я, каже, їду в автобусі. Тоді в автобус їхали, його тиснуть, знаєте, все з усіх боків. Каже, і мене штовхають, і все. І я, каже, сержусь. Я розумію, що християнин не повинний сердитися. Ви знаєте, що християнин не повинний сердитися, да? Не повинний, да. І каже, а я сержусь. І мене, каже, це мучить. Я, каже, пробую, я молюсь, нічого. Церква встала і помолилась. Він приходить через якийсь період часу, каже, брати і сестри, помоліться за мене. Вже всі, а що тепер? Він каже, помоліться. Ви, каже, помолились за мене? І я, каже, їду в тому самому автобусі, мене штовхають, а це не наче мене обнімають. Розумієте, Слово Боже, воно написано не для того, щоб воно не працювало в твоєму житті. Є диявол, який прийшов вкрасти, вбити, погубити, який не хоче, щоб ти освячувався через Слово Боже. Але ви бачили мурашку, яка лізе до якоїсь цілі. От хтось сказав, що вона буде 100 раз лізти, поки цукринку достане. Да? Поки достане. Чоловік раз попробував, впав, думав, ну все, вже я не піднімусь. Бог дає можливість. Тому Слово Боже нас освячує. Що ще є таким важливим аргументом для освячення в нашому житті? Дух Святий. Як ми вже говорили, межі святості немає. Є люди, так вели святе життя, що посередники, знаєте, навколо люди сказали, вони сказали, ну оці люди мають молитися за нас, що вони святі. До речі, немає таких святих людей порівняно з Богом, тому що немає праведного ні одного, але рівень їхній святості такий був, що коли вони дивились, вони сказали, що це святі люди. Святі люди. Настільки Дух Святий, мабуть, працював у їхньому серці. І Дух Святий хоче працювати в моєму серці і в кожному із нас. Він хоче піднімати, піднімати, піднімати. Бо загальна така філософія християнства – це радість, це щастя, це доброта, це любов, це неосудливість, це прощення, це не заздрість, це не гордість. Знаєте, от Бог хоч формує таку людину, знаєте, таких щасливчиків і Божих, святі люди ходили б сьогодні. Вони багато речей зробили, багато речей. Але Дух Святий – це дуже тонка особа, дуже тонка особа. І знаєте, що ми можемо робити? Угашати, оскорбляти, а навіть похулити Дух Святий. Ну, що значить угашати Дух Святий? Прямою такою мовою, да? Що означає? Дух Святий побуджував нас прийти в євангельське зібрання, да? Думаєте, тільки вас? Навіть ті, хто не прийшов, побуджував. Але вони знайшли якусь причину. Ну, може, ви всі прийшли, пробачте, якщо я ображаю вашу церкву. Може, всі, я не знаю, знаєте. Але буває так, колись Джонні Хант казав, такий відомий проповідник, каже, дві каплі дощу впало, три баптисти сидять вдома. Ну, я не знаю, пробачте за таке порівняння інколи. Але коли ми сидимо, знаєте, що в недільний вечірній час, коли йде зібрання, що нас може надихнути? Ну, добре, якщо ми дивимося, скажімо, попередні проповіді, або слухаємо хор, ну якби в нас була можливість так якось хористів, щось менше і менше приходило хористів на зібрання, на співанку. І диригент такий смілий каже, знаєте що, ми сьогодні відміняємо співанку і підемо побачимо, що ті, хто не прийшов на співанку, роблять. Приходять до одного брата, а він лежить на дивані. Він перелякався, більш ніколи не пропускав зібрання.
Більш ніколи не пропускав співанку. Дух Святий хоче працювати. А знаєте, ми не туди глянули, ми не туди пішли, ми не туди. І інколи, знаєте, люди, коли зробили певні якісь речі, ми угашаємо дух. Коли горить полум'я, да? Попробуйте вилить кружку води. Воно не стане більше горіти, воно стане менше горіти, так чи ні? І коли невеличкі речі такі, знаєте, щось там подивився, щось там почитав, щось там те, щось там інше, так кружечку, кружечку, і ми угашаємо Дух Святий. Ми угашаємо. Він хоче розвивати нас, але ми ж теж люди, ми з свобідною волею. Знаєте, оскорбляти Дух Святий – це вже ти знаєш це, але ти робиш це. Ти знаєш це, але ти робиш це. Це небезпечно. Хай би Бог благословив. Бо Він що? Хоче освячувати нас. Що дає нам освячення? Що дає нам освячення? Ми говорили, які ось такі ключові моменти, їх можна читати в богослів'ї, розвивати, читайте літературу про освячення, і не тільки літературу, а освячуємося в нашому житті. Бо це дуже корисно, це для здоров'я корисно, бо дух, душа і тіло, щоб були в цілості збережені. От людина, яка живе життям освячення, ми вже не говоримо про духовні речі, вона навіть має великий зиск, велику вигоду в тілесному. Кажуть, що всі хвороби, в основному, знаєте, від нашого внутрішнього такої боротьби, такої якоїсь розборханості, такої незрозумілості, знаєте, наші всі фізичні хвороби. Я читав, що в Слові Божому багато написано, що радійте. І кажуть, коли людина радіє, ну що це значить радіє? Ну відкрите лице, спокійне серце, вона відкрите. На її лиці працюють 4 мускули. А коли вона сердита і напружена, 74 мускули. Тому дуже-дуже рано така людина. Да. Хай би Бог благословив нас і дав нам мудрості, щоб ми жили освячені. Що дає нам святість? Правильні взаємовідносини з Богом. Ми вже читали. Давайте я ще раз зачитаю цей текст. Ось ти робив це, я ж мовчав, і ти думав, що я такий самий, як ти. Тому буду картати тебе і виложу все перед очі твої. Коли ми грішимо, не йдемо лінію освячення, ми маємо неправильні взаємовідносини з Богом. Вам хочеться мати погані відносини в сім'ї? Хочеться? Хто хоче? Ніхто не хоче. Вам хочеться мати, тут молоді, да? Хочеться мати погані відносини з татом? Ну, нікому не хочеться, нікому. Хто хоче мати з вашим мером тут погані відносини? Ну, ви, може, до нього не доходите, вам все одно, але люди, які хочуть йти, хочеться якихось правильних взаємовідносин, бо ми переплетені один від одного залежні. Але те, що ми там залежні від мера чи від когось, ми залежні від Бога. Наше дихання, наше життя, наше здоров'я, наше все залежить від нього, абсолютно. Коли були морози, да, десь 35 було в нас в Києві, 39, знаєте, і люди так трошки, ого, такого не було. А якби так під весну 40, 50, а що б ми з вами робили? А що ми можемо зробити? Людина настільки незахищена, настільки, поки все добре, сонечко світить, їй стає що? Людина інколи така, у нас один старший брат в часи атеїзму, коли це було, він ніким не міг працювати, тільки водієм. І коли він працював, начальник був такий атеїст, його все ти безбожник, що ти там віриш і таке інше. Але, каже, я знаходжусь один раз в лікарні, і прихватило сердечко в цього начальника, і везуть його на катафалки, він, о Боже. Ви розумієте, про що ми говоримо? Що ми дуже залежні від Бога, тому треба мати правильні взаємовідносини з Богом. І гріх якраз це єдине, несвятість наша єдине, що порушує. Знаєте, що дає нам святість? Духовний зріст. Ви бачили людей карликів, бачили? Вони невинні, якийсь неправильний розвиток у них йде. Але трошки їх шкода, знаєте, всі такі, ну, вони обмежені, да? Ну, ми їх жаліємо, і якось там і на роботу їх устраюють, все. Ми не бачимо нашого внутрішнього стану. От ви не бачите, як і я. Якби був такий градус, ага, переміряв всіх і сказав, які ми духовні, да? Такого градусника немає. Але от якраз інколи є люди духовними карликами. Знаєте, що Ісус Христос сказав? Ісус Христос сказав, що я прийшов, щоб дати життя і життя з надлишком, з ізбитком на російській мові. Тобто духовне життя і духовний зріст настільки тебе може заповнити.
У вас є в Одесі люди, в яких є гроші? Я думаю, що є. Ну, не всіх є, дуже мало в нас є грошей, але люди, от в них є гроші, да? Прийшов, він тобі може трошки дати, і тобі, і так за ним ходять, і думають якось догодити йому, щоб він дав. Ну, ми не маємо грошей, нема що дати, можливо. Ну, є, Боже, гроші в нас треба віддати Богу, і ми можемо допомогти іншим. Не прибідняйтеся вже так, не прибідняємося. Але я говорю про такі потужні речі. Але про що ми говоримо? Що духовний зріст – це коли людина має стільки духовних запасів, знаєте, які сьогодні люди з грошима ходять, а настільки опустошені, настільки не можуть підняти лице догори, настільки в них немає ніякої перспективи, настільки залякані, що їх на других виборах не виберуть, що вони роблять ще зліші речі і ще більше опускаються. Але є християнин. От християнин, який іде життям освячення, він має наповнений Духом Святим. Він має такі речі, які за гроші не купиш. І так можна допомогти, так можна допомагати людей. Просто добре слово, просто співчуття, просто розказати про Господа Ісуса. Ви це маєте, хай би Бог благословив, розширяйте. Коли ми йдемо шляхом освячення, знаєте, що ще в нас є? Ми відділені від гріха. Я думаю, що це очевидно для всіх нас, скільки гріх забирає в нас всього. Починаючи з грошей, кінчаючи здоров'ям і абсолютно всім. Це правда. Я інколи кажу віруючим людям, коли кажу, що треба жертвувати на діло Боже, я кажу, скільки Бог зекономив нам грошей? Ну, мені, я, знаєте, ніколи в житті якось так випало, що не пив. Да? Ну, от так пройшло моє життя, ніколи не пив. Інколи я буваю в магазині, посилають мене, а я так їжу, жінка там набирає, дивлюсь, що люди купляють, да? От що, я дивлюся, що деякі піввозика перед свята набирають алкоголю і трошки ще щось там якихось огірків. Да. От. І що? Руйнує дух, душу і тіло, і гроші, і печінка болить, і те, і інше, і п'яте, і десяте. А от ми звільнені від цього. Якщо ми йдемо шляхом освячення, ми звільнені від цього. Ну так чи ні? І це економія грошей, це економія здоров'я, це тверезий розсудок. І можна багато говорити. Я інколи кажу, брати, дякуйте Богові, що Бог от наших сестер, от косметика французька така дорога, а в наших церквах, ну там від вітру, ну так, трошки, да, але ж ми не користуємося на повну міру. Це забирає великий фінансовий бюджет. Ну, можна багато говорити про це. Відділення від гріха, воно настільки робить нас щасливими, знаєте, воно звільняє нас від ненависті. Воно дає нам момент прощення. Воно дає нам момент, ми вже повторюємося, от людина, яка йде шляхом освячення, вона не заздрить. Да? Я читав, слухав, як один чоловік казав, я радий, що мій сусід багатий. Це не традиційно для України. Тут, як на Україні кажуть, жаба давить. Да? А знаєте, який він аргумент привів? Він каже, я радий тому, що, ну, по-перше, йому нічого не треба давати, бо він багатий. А по-друге, каже, можливо, щось від нього мені перепаде. Ну, нормально мислить чи ні? Але знаєте, от людина гріхова, це заздрість, це якась неприязнь, це без кінця. Настільки унилий дух, да, сушить кості. Ми, коли звільнені від гріха, Бог благословляє нас. От коли ми йдемо шляхом освячення, ще що ми маємо в своєму житті? Благословіння в служінні. Якось молодь, вона завжди цікава, вона така нестандартна, як кажуть сьогодні, креативна. Вони сказали, так, Нестерук, скажи, будь ласка, от є посудини, золота, срібна і глечик глиняний. От з якого нап'єся води? Ну, я так чисто по-українськи мислю, з глечика я вже пив, ну, срібло таке, золото вишикав. Кажу, з золотого. А вони кажуть, неправильно. Каже, ти будеш пити з чистого, бо якщо в золотому глечику павучки, то будеш в золотому павучки будеш пити з глечика. Ну так чи ні? Бог нас використовує, коли у нас що є святість.
Люди інколи думають, чому мене не використовує, чому Бог мене не чує, чому я такий. Заглянь своє серце. Заглянь своє. Бог каже, що мені не вистачає працівників. Мені не вистачає. Я хочу послати. Але він не може скористатись посудиною, в якої паучки, в якого гріхи, яке переплети, на яке скрите. Бог не може використовувати. І читаємо біблійні пророцтва, біблійні моменти, знаєте, і багато іншого. Саул такий чудесний, на початку такий чудесний цар, що коли він почав царювати, знаєте, коли йому сказали на царя, він сховався в обозі, серед речей. Гуманітарці сховався, ну, пробачте, на сучасному. Сховався, мене на царя, але вибрали його на царя. І знаєте, він побув царем, це йому сподобалося, це він сприйняв, це залягло в його серце. І коли появився Давид, Голіафа він не міг перемігти. І коли Давид кинув камінця і з Голіафа нічого не залишилось, цього благочестивого мужа заздрість закралась. Казалось би, ну тут треба співати пісню, я не знаю яку. Я такий великий цар, а в моєму царстві появився ще молодий, білокурий Давид. Він має таку зброю, яку ми не маємо, він ні одного Голіафа ще. Ну слава Богу, а тепер ізраїльське царство. Так було чи ні? От шкрабнуло заздрість. Йому мені тисячі, а йому десятки тисяч. Розумієте? От людина, яка не йде шляхом освячення, і що? Бог далі їм не користався. Бог далі ним не користався. І ви знаєте ту історію, все нижче, і нижче, і нижче падав. Чому? Не міг перебороти заздрість. Давид каже, ну знаєш, ну, там в пещері я тобі от кусочок твого одягу відрізав, ну що ж мені було прикінчити тебе, пробачте тих слова. Він каже, от бачиш, глечик і спис, які були біля твоєї голови. Ну, я мав право, ну, покінчити твоє життя. Але я ж не хочу. Ти помазаник Божий. І що він каже? Додому. Порахуйте, скільки разів. Але от заздрість тут сидить. Не йде шляхом освячення. Так, як кажеться, маленький, і за заздрощі Ісуса Христа розп'яли, і за заздрощі те, що ми з вами читали, хотіли вбити його ось тут, тільки що народ горнувся до нього, да, і слухав його, вони не змогли це зробити. Чому? Тому що Бог хоче користатись тими людьми, Бог хоче користатись тими людьми, які ведуть святе життя. Такий його принцип. Він не поміняється. Не думайте, що буду жити як-небудь, і Бог мене використає, і Бог мене благословить. Да не тільки в служінні, а в особистому житті. Вроді Бог не зразу карає, але проходить певний проміжок часу і залишається як на розбитому кориті, коли не йдеш шляхом освячення. Останнє, що я хотів би сказати – життя святості дає нам впевненість в майбутньому. Це правда. Віра без діл мертва. Багато є в богослів'ї сперечання, чи можна згубити спасіння, чи не можна згубити спасіння. І в наших збірниках є спасенне і таке інше. Знаєте, людина, яка йде шляхом освячення і не зупиняється, бо межі святості немає, вона впевнена в майбутньому. Вона впевнена. Тому що Ісус Христос каже, віруючий в Сина Божого, має життя вічне. Хай би Бог благословив нас, наше зібрання закінчується. От мені подобається оцей вірш в кінці торжественного в'їзду нашого Господа Ісуса Христа. Пройшла ця вся, скажімо, от так, торжественність. Потім Ісус Христос зробив те, що Він мав зробити, не дивлячись на те, що всі Йому співали, осана, слава Богу, все так торжественно. Він прийшов і побачив у храмі несвятість. Ну, казав, Господи, ну ми тобі співали, ми тобі віття різали, ми тобі одежу клали, ми тобі осану співали. Ну, смирися з нашим тим, що ми тут в храмі робимо. А ні. Бог повикидав все те, що не належало бути в храмі. Ви – храм Бога, ми – храм Бога живого. Ми можемо, знаєте, багато різних речей зробити, але Бог хоче чистоту і святість нашого серця. Бо Він помер за наші гріхи, Він віддав своє життя, Він заплатив за те, щоб почати в нас... Як починається процес освячення? Досить просто. Якщо ми визнаємо свої гріхи, то Він, будучи вірний і праведний, що прощає нам наші гріхи. А коли гріхи наші прощені, бо це Його процес починається, ми не можемо почати процес. Коли ми визнаємо свої гріхи, Він каже, я кидаю гріхи ваші за хребет, я кидаю пучину морську, я ніколи не згадаю, Він каже. І оце коли чиста сторіночка. Пам'ятаєте, привели жінку взяту в перелюбі. Закон каміння і побити.
Але Ісус Христос бачив серце жінки. Так, я думаю, інакше не може. Він бачив, що вона вже зрозуміла свій гріховний стан, вона там вже визнала свої гріхи, я так розумію. Ісус Христос, дивлячись, а Він верховний, Він може так вивести з любові. Це ми можемо завести любу справу в тупік. А Бог завжди виводить. Немає такої ситуації. І він бачить, як цю жінку спасти. І він каже, хто без гріха. Пам'ятаєте цю історію? А потім він каже, цікаві речі. Каже, де твій звинувач? Немає? Каже, і я тебе не звинувачую. Ти не звинувачуєш перелюб на кожній сторінці Слова Божого. Але знаєте, він каже, іди і більше не гріші. Тобто, іди шляхом освячення. Слава Богу, що більшість із нас... Бог почав у нас процес освячення, коли Він простив нам гріхи і дав нам чисту білу сторіночку, прощений, все кинуто. Це ми можемо через 20 років згадати, хто нам що сказав. Бог каже, я не пам'ятаю. І це правда, коли Він простив нам, але воля Божа для тих людей, які починають жити, воля Божа є освячення. Хай Бог благословить нас, щоб ми ноту освячення правильно звучало. Тому воно, якщо ми правильно по якійсь клавіші задаємо тон, воно буде звучати в нашому житті. Люди побачать, люди зрозуміють, люди потягнуться. Інколи я часто кажу, люди кажуть, немає любові. Ну якщо ти не починаєш любити, ніколи не побачиш. Але коли ти починаєш любити, і ти цим процесом, то тобі кажеться, що всі люблять. І тебе, і ти всіх любиш. І це правда. Це процес освячення. Хай Бог благословить нас. Пробачте за таке порівняння. Ми маємо вірніше пророче слово. Ми маємо духовні ноти. І треба їх навчитися. Слово Боже до цього захоче. А потім люба нота, яка потрібна в нашому житті, щоб ми правильно її практично нажимали. Якщо правильно нажимаємо, тоді воно гарно звучить, приємно в сім'ї, приємно в церкві, приємно в суспільстві, люди тянуться, люди запитують. А коли ми знаємо ноти, а фальшивим, а на ту ноту, яку треба назвати, ми якусь зовсім іншу, треба казати правду, ми кажемо неправду, і як воно виглядає? Воно ріже вуха, воно ріже життя, і люди кидаються. Вони, знаєте, як кажуть, ну ми п'яте Євангеліє. Інколи люди кажуть, ми розгубилися, ми не знаємо. Хай Бог благословить. Ловить вас. Люди горнулися до Бога і слухали Його. Хай Бог благословить кожного з нас, щоб ми горнулися до Нього і слухали Його. І цей невеличкий уривок, про що ми з вами говорили, воля Божа освячення, щоб ми слухали Бога. Будемо іти цим процесом, буде щастя, радість, благословіння, служіння, майбутнє. Будемо іти регресом, чи навпаки, чи поперек того, що Слово Боже. Будемо мати труднощі, будемо мати невпевненість, будемо ображатися, що нас від служіння відсторонили. Ніхто нікого не відсторонить. Ніхто нікого не відсторонить. Бог відсторонить. Це правда. Бо коли закрадається якась зверхність, Бог гордим противиться. І потім воно якось вийде. Хай Бог благословить нас, закінчуючи наше Євангельське зібрання. Помолимось. Амінь. Для нас радость и благословение, что вы были с нами. Мы благодарны всем тем, кто слушает наши программы, кто смотрит, кто радуется вместе с нами, благодарят Господа и тех, кто составили эти передачи. И приглашаем всех вас на наши богослужения, которые обычно происходят в воскресные дни в 10 часов утра по адресу Картамышевская, 8, угол Комитетской. Пусть Господь благословит вас.